У холі Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі – перша локація квесту з безпечного працевлаштування. Команди з різних закладів освіти складають пазл. Першими впорались студентки педагогічного університету. Їм видали карту маршруту квесту і завдання. Зараз ми складаємо план, куди нам далі рухатися. Наступна локація – агенція з працевлаштування. Тут командам пропонують обрати роботу за кордоном. Волонтерка квесту Марія Кутна виконує роль директорки агенції. Працюємо понад 12 років, влаштовуємо офіційно, легально людей як за кордоном, так і в межах країни. Понад 10 тисяч повністю задоволених клієнтів, вони працюють по сьогодні. І ми готові вам представити декілька вільних вакансій. Я хочу звернути вашу увагу на те, що ми надаємо лише інформаційно-консультативні послуги. Команда дівчат вирішили їхати в Туреччину працювати аніматорами, розповіла волонтерка квесту Ольга Подзігун. Перше, на що повинні звернути учасники увагу, це те, що діяльність посередників регулюється законом, і відповідно до цього закону у нас повинні бути певні дозвільні документи, поки що жоден з учасників про них не питав. Також дуже важливо критично оцінювати вакансії і розуміти, що дуже часто через велику зарплату, з великою зарплатою пов'язаний великий ризик. Також важливо уважно вичитувати угоду і звертати увагу на інші дрібненькі деталі, що стосується того, які ми послуги надаємо, чи ми шукаємо роботу, чи просто надаємо якісь інформаційні консультативні послуги, які не створюють перед нами юридичного обов'язку знайти роботу. Ще одна локація квесту – автобус. Шановні, прошу мені дати ваші паспорти, ваші договори, перевірити ваші договори, чи вони є дійсні. Чи всі підписи там є? Так що, будь ласка, і одного уповноваженого від вашої групи. Уповноваженою особою цієї групи обрали Олександру Ришкову. Паспорти і договори. Швиденько, давайте її так. Будь ласка, все, вона вийшла. Бога, всі решти зібралися. Олександра йде з жінкою в іншу кімнату. Там віддає їй документи на перевірку. Майте на увазі, паспорти у мене, договори у мене. Ви зараз безправна. І тут ви будете працювати тиждень за абсолютно мізерну працю, мізерну плату. Ні поліція, ні нічого вам не допоможе. Ви в чужій країні безправні. Олександрі вдалося викликати поліцію. У мене забрали документи і не випускають. Прийдемо зі мною, надамо допомогу. Тернопіль – 9 з 10 міст України, де відбувся такий квест, розповіла його організаторка Оксана Шлюсар. За її словами, квест у Тернополі пройшли понад 100 хлопців та дівчат з 6 навчальних закладів міста. Сценарії побудовані так, що усі критичні ситуації, усі шахрайські схеми, з якими стикаються наші учасники і учасниці, взяті з реального життя. Не просто так. Це ті речі, на яких попеклися громадяни України, потрапивши в ситуацію експлуатації та торгівлі людьми. На цих усіх наших станціях вони десь розуміють, що так, це є критична ситуація, і я маю включати свою дорослість, я маю включати власну відповідальність. Квест організували до Європейського дня протидії торгівлі людьми, розповів представник Міжнародної організації з питань міграції в Україні Назарій Куземко. У 2024 році нашими виконавчими партнерами в Україні виявлено та надано допомогу 186 особам, які постраждали від торгівлі людьми. З цих 186 – 26 осіб – це є мешканці Тернопільської області. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.